Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Україна у війну очима художників. Як так що могло об'єднати козака і сучасного українського воїна? Про все це дізнаємося прямо зараз від гостей, які вже є у нашій студії. Отож, рада вітати вас, і добре, що принесли з собою роботи. Ми покажемо ще всім нашим глядачам. Сергій Чайка та Наталія Чайка. Пан Сергій – художник, баталіст, знаємо відомі його роботи. І пані Наталія – мистецтвознавиця, тому ми зможемо сьогодні зробити цілий екскурс у те, що відбувається, та як художники передають баталії, передають батальні сцени, і що саме спонукало вас на написання ось таких робіт. І чому саме так ви писали, що зараз Україна переживає якраз ті часи, про які було написано трохи раніше? Так, пане Сергію, будь ласка, вам слово, як художнику. Художня баталістика – це не творчість, де описують війну, страждання. Це творчість, яка розкриває всі найприємніші частини душі. Бо, от зрозумійте, художник пише не про війну, він пише про любов. Любов, ну, до всього, до родини, до землі, до майбутнього. Ми вже на прикладі бачимо, що не може бути щастя без такої доброї оборони. Ми якось так от встали на ті поняття, що добро потрібно захищати, своє життя потрібно захищати. І про це вся моя творчість. Пане Сергію, ну от ви писали роботу, і якраз до початку війни у вас не закінчена така, от зараз вона стоїть у нашій студії, ця робота, так, ми внизу тут можемо її побачити. Про що вона і чому вона такою стала, як можна сказати, що це передбачувана робота, чи це, можливо, просто як такий символ якийсь, чи, ну, що, чим всі картини, ваші роботи відрізняються? Це передбачування. І перед початком війни, десь за 2 місяці, я розпочав роботу над такою тематикою, яка вона не нова. І от треба розуміти, я абсолютно йшов, як от мене хтось вів. От для мене це дуже тематика, яка, ну, можна сказати, стара. Але щось от мене вело, щоб я сідав. Картина не закінчена, вона призупинена. Це алегорія, алегорія перемоги, алегорія прощання. І заради сім'ї, дітей, там, дружини, козак іде на війну. Але там нема трагічності. Розумієте, я коли пишу, я дуже так полюбляю показувати світ в кінці тунелю. Перемога обов'язково буде. І от ця картина, вона і названня таке має, що ми повернемося з перемогою. Угу. Ну, це ця робота, вона так має таку назву. Можна, так? Я скажу? Пані Наталі, будь ласка. Я хочу додати, роботи, да, що Сергій йде по життю і виконує своє призначення. І тому його картини всі картини, майже всі, які вони передбачають майбутнє. Водночас застереження для нащадків. І ця картина теж з тієї серії. Бо коли він почав писати, в мене було питання, навіщо? Навіщо він повернувся до козацької теми? Тим паче це розставання, така тема.
Ну, от видно, що, до речі, от жінки, вони, знаєте, вони такі дуже обтягнуті тугою такою. Так, дивлюсь і бачу, що там є от такі в темному одягненні. Тобто, видно, що журба і видно, що якесь прощання таке дуже важке. Тому що, справді, розлучатися, відправляти на війну – це, мабуть, найстрашніше, що взагалі може бути. Так? Ніхто не знає, повернеться чи не повернеться. Той козак там, чи зараз український воїн. Тобто, це такий прототип, мабуть. Але до цього в нього були картини, де теж було розставання, але такої туги там не було. І коли вона з'явилась, в мене ця от жінка в чорному, вона мене дуже бентежила, і мене було не по собі. Я не розуміла, чому він вернувся до цієї теми. А як коли було 24 лютого, ми всі зрозуміли, що трапилось. І навіть перед началом війни він перестав її писати, він її не писав. Пане бо Сергій. Була така... Може, от ви казали, світло в тунелі, так ми будемо чекати його, може ви ще допишете її, може на позитиві. Чи так вам, коли хочеться писати, є якісь у вас думки, от що саме хочеться писати? Чи ви взагалі не пишете, коли ну, з себе не витягнеш нічого? Ви знаєте, для мене вже от після 40 років творчості я якось зрозумів, що не я вирішую. І для мене це диво, бо ну, тільки коли проходять літа, ти бачиш, що щось тобі підказує, тебе, от зрозумійте, в доброму слові ведуть. Я би сказала, що він відчуває час. Оце відчуття часу, воно дуже виразно на картинах у нього. От відчуття часу, от була тривожність, неясно, що буде далі. Але всі були в напрузі. Оця напруга, вона якраз і присутня у цій картині. Причому ми бачимо, що як, там як би присутні жінки, які і нашого часу, да, і воїн, він в козацькій одежі, і його підтримують його предки. Оце теж така алегорія, дуже така для мене була несподівана. Алегорічність дуже символічна. Бо, наприклад, у мене є картини, написані на вже наші воїни ЗСУ. У мене є така картина «Воїни ЗСУ пишуть листа Путіну». А козацького роду вона переводу? Козацькому роду дуже... нема переводу. Ми, до речі, зараз можемо бачити роботи ваші. Пане Сергію, ви можете зараз вже прокоментувати. Ви знаєте, коли ми дивимось на щось, то мені дуже не цікаво напряму розмовляти з глядачем. Мені дуже, щоб була розмова, символічність, щоб, може, сам глядач додумав і він щось може додати, як він бачить. Оцю картину я написав, коли я дізнався про смерть Устіма Голоднюка. Це той, хто на Майдані був в шоломі блакитного кольору. І він виділявся від всіх. Він такого великого росту, молодий, і вони абсолютно відкриті очі. Він такий хлопець, який не повинен бути на війні, розумієте? Але він став воїном і у батька питав, батько, чи можу я мати чуб? Бо я вже воював на Майдані, чи можу я так от, ознаку таку мати? І він, ну, синку, так, от коли бачить цю картину, це дуже символічно, бо вона показує, що Бог завжди з нами. І де б ми не були, він бачить, він нас стереже. І там такі слова, що останні його слова були, що
я завжди з вами. Розумієте, як це показати? От форма, з якою, от мені дуже багато форм, якими можна це розповісти. А ця картина – це взагалі картина передбачування. Жоден художник цю тематику, от зрозумійте, скільки було художників, жоден не зробив картину «Руйнування Січі». Я не міг цього поняти, чому у 2000 році, розумієте, була настільки така була воля Господня, що я не мог не написати цю тематику. А от ця картина дуже значуща, бо події на цій картині «Руйнування Січі» Екатерина II надала наказ на руйнування Січі. І в цей час козаки були дуже ослаблені, бо вони приймали участь у русько-турецькій війні. І подивіться, наш час, 2014 рік, теж наша країна була ослаблена, армії практично не було. І що зробив Путін? Він фактично напав на Україну, забрав Крим. Ви відчуваєте цю таку паралель? А от скажи про останнє цю, у нас робота. Ну, це робота дуже значуща, бо ми зараз якраз такі наші часи, Воскресіння Христове, а це Страсна П'ятниця. Ми, вся Україна, можна сказати, зараз переживає цей час, що на картині, бо Ісус Христос, Він своїм життям заплатив за переміг смерть. І фактично ці гріхи взяв на себе. Ці картини дуже велика, 1,50 м на метр. Це такі великі роботи, але ми зараз маємо змогу в студії показати трошки менші роботи, так? І ось така символізм такий. Пан Сергію, а скажіть, ось, чи не хотіли би ви написати зараз сучасних воїнів? Чи це тема козацтва у вас, от, вона все одно перекликається з нашими українськими воїнами, які служать, які захищають країну? Ви так дуже правильно спитали, бо як можна бути всередині і не працювати над цією тематикою? Я працюю, але я не хочу анонсувати, щоб це, наприклад, було цікаво наступного разу, коли ми зустрінемося. І давайте так, скажемо, іде праця, іде дуже інтересна, ну так скажемо, як я напишу це. Мені не цікаво, щоб все було без якогось такої своєї думки. І тому давайте зробимо так. Робота йде. Дуже наш час, от він з одної сторони дуже тяжкий. Ми опинилися в самому пеклі. А розумієте, не буває очищення без трагедії, без такої от навали, руйнувань. Не може бути потім розквітнення. І тому це треба прийняти. І кожному робити свою працю на своєму місці. Ну, от справді так, те, що ви сказали, дуже добре. Кожен, думаю, з України зараз це розуміє, і всі працюють, всі намагаються допомагати і ЗСУ, і взагалі кожному, хто поряд. Зараз люди об'єдналися, згуртувалися. От справді така біда, таке горе, але воно і ми всі українцями стали. Так, водночас всі стали українцями. Що ми як одне єдине ціле, один єдиний механізм, ми зараз повинні працювати над перемогою. Так, пані Наталі, ось ви
вже давно досліджуєте творчість пана Сергія, так, і ви бачите, от скільки більше 100 робіт було написано про козацтво, так, про козацькі часи, про руйнування Січі, хоча ніхто з художників до цього не робив цього. І зараз справді от робота йде над батальними сценами, над такими серйозними роботами. Як ви думаєте, чи пан Сергій зможе передати все, що відчуває український народ, на ваш погляд? Він постійно, на протязі 30 років, цим займається. І основна тема, от він вже почав казати, я хочу підкреслити, це його епіграф до його художнього альбому. Мої картини не про війну, а про любов. Хоча картини великого розміру, там страшні такі баталії козацькі і сучасні будуть, але вони зроблені з любов'ю. Бо коли любов є у нашому серці, коли Божа любов є у серці, то ми непереможні. І от зараз усі люди згуртувалися навколо любові. Любові до своєї землі, до свого народу, до своєї сім'ї. Так от, картини Сергія Чайки на протягом всіх цих 30 років, вони всі були насичені цією любов'ю. Вони, я кажу, що да, і от художній альбом теж він сконцентрував цю любов, і це сприяло тому, щоб ми зараз зараз там всі згуртувались і ми переможемо. Так, ну наостанок хочеться почути від вас такі ті слова, які хотілося б передати. Можливо, в картинах ви багато чого вже сказали, але ось тут ще слова. Будь ласка, пане Сергію, від вас. Ви знаєте, хвилююсь, тому боюсь. Не хвилюйтеся, пане Сергію. Розберемося з цією навалою, буде земля процвітати. А я додам. Славні доньки і сини україненькі будуть на ній панувати. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли, за ті роботи, які показали такі от козацькі, але з прототипом на наш час, з тим, як зараз, що відбувається. І я думаю, що ту роботу, над якою ви працюєте, ми згодом також зможемо усі побачити. Тож тримаємося ми разом і справді будемо так всі думати про перемогу. А зустрінемось за декілька хвилин.